Острів Бірючий – Азово-Сіварський національний природний парк, який розташовано в південній частині Херсонської області. Друзі, цей парк розташувався на площині більш ніж 52 тисячі гектарів. На цьому острові є все. Є дивовижні тварини, є птахи, є червонокніжні птахи і тварини, і такі ж рослини. Остров Бірючий по-справжньому називають нашим українським перлом. Це наші Мальдіви. Вода, синя-синя вода, білосніжний пісочок і жодної людини. Може, так і треба. І як на мій погляд, це дуже чудово. Я сподіваюся, що наші нащадки зможуть його побачити так, як бачимо його ми сьогодні. Сьогодні з нами будуть працювати Лисенко Валерій Іванович, доктор біологічних наук, професор. Саме він є членом наглядової ради острова Бірючий, який переймається всіми тваринами і птахами. Я не гаю часу, йду до Валерія Івановича, і ми починаємо нашу подорож. Ми зараз знаходимося з вами в Азово-Сіварському національному природному парку. Одна з найяскравіших і дуже чудових частин цього національного парку – це Бірючанська ділянка, або, як називають найчастіше, острів Бірючий. Ну, майже не острів, я б сказав, більше він півострів. Але він дуже відомий в першу чергу тим, що тут є численні, я б сказав так, лимани, в яких знаходиться досить велика кількість і велике різноманіття різних водоплавних і водно-болотяних птахів. От зараз ми побачили з вами дуже інтересні птахів, які називаються галагази. Ці птахи відомі тим, що гніздують вони в норах. Розумієте? Качки, які гніздують в норах, ну якась нісенітниця. Але справді це дійсно так. І дуже часто відбувається таким чином. Є нора лисиці, і в цій норі є одночасно і гніздо галагаза, і знаходиться лисиця з лисятами, зрозумієте? І досі вчені навіть і не можуть, я б сказав так, по-нормальному розв'язати, чому це відбувається, що лисиця, цей хижак, не чіпає цих птахів. У всякому разі вони вживаються разом. Ну, але найчастіше ці птахи все ж таки гніздують у покинутих лисячих норах. Між іншим, пух цих птахів не дуже поступається пуху гагачому. І тому, наприклад, у Нідерландах вздовж берега, як правило, місцеві селяни риють спеціальні штучні нори, а потім по закінченню насиджування забирають цей пух і продають за досить великі гроші. Коли це територія і взагалі був не національний природний парк, а було заповідне мисливське господарство, єгері кожного року на Сивачському боці розкопували до 150-200 спеціальних нір для цього птаха. І ви знаєте, галагазів на гніздуванні було набагато більше, ніж зараз. Але зараз, на жаль, у нас є деякі законодавчі акти, які забороняють робити штучні гнізда. І тому галагазів тепер стало набагато, я маю на увазі, на гніздуванні стало набагато менше, ніж було раніше. Ввечері ми можемо досить часто почути дуже інтересного птаха, якого не знають, куди віднести. Чи до журавлів, чи до куликів. Бо вони відкладають два яйця, як всі інші журавлеподібні. Вони живуть на узбережжі, але у всякому разі я б не сказав так, що це типові куликів, які відкладають по чотири яйця. Так от лежень тут постійно гніздує на острові Бірючого. Його небагато, дві-три пари. І ввечері можна іноді чути дуже
особливий його голос. Такий, знаєте, як щось заунивне, дуже, я б сказав так, як плач якийсь. І завдяки цьому, я маю на увазі наявності лежня, ця територія має дуже велике значення для збереження його популяції. Узбережжя Бірючого острова приваблює в літній період дуже багато видів птахів. Про деякі з них я хочу вам розказати. В першу чергу це зграї лебедів-шипунів. Взагалі ці лебеді – жителі південних регіонів Європи, в тому числі і у південних частинах України. Але лебеді, яких ми бачимо зараз з вами, вони не гнездують тут на узбережжі Охридського лиману, а вони збираються тут від декількох сотень до декількох тисяч кожного року для того, щоб пережити дуже важливий і, я б сказав так, непростий період свого життя, коли в них випадають махові пера і вони втрачають можливість літати десь на протязі майже місяця. А от у Охридському лимані, в частності отут, біля берега острова, якраз знаходяться великі акваторії, в яких глибина невелика, і в той же час багато різних видів водоростей, які є кормом для лебедя-шипуна. І тому вони тут почувають себе дуже впевнено. З одного боку, ніякі хижаки до них не допливуть і не добіжать, бо, як ви знаєте, акул та коса так в них немає. А з другого боку, є достатньо їжі, і тому ця важлива частина його життя щорічного проходить досить добре і без майже втрат. Ці лебеді, як правило, починають гніздуватись десь на третій, а частіше аж на четвертий рік. І в цей час вони розбиваються на окремі пари, які займають там, може бути, це якісь ділянки річок та інше, озера і так далі. Але у всякому разі на узбережжі Охридського лиману не зареєстровано випадків гніздування лебедя-шипуна. Так що ця акваторія Охридського лиману, яка прилегла до острова Бірючий, має велике значення для того, щоб ці птахи успішно переживали важливий період втрачання можливості літати. Другий вид, про який я хочу сказати, це великий баклан. Ці чорні птахи збираються іноді величезними зграями. Інтересна особливість бакланів покладається в тому, що в них це дуже рідкісний випадок. Немає купикової залози, і тому в них перо досить швидко намокає. І вони повинні вилізати на берег, махати крилами, щоб швидше обсихати. І отак постійно ви повинні час від часу вилізати на берег і там знаходитись. Ці баклани, як правило, гніздують на островах Східного Сивашу. А тут відпочивають, ловлять свою здобич, рибу, ну і почуваються досить впевнено. На жаль, цей вид занесено до виду, який не дозволяється полювати. В більшості країн, я б сказав так, азіатських, цього птаха добувають і за рахунок цього підтримується оптимальна чисельність і оптимальна щільність. У нас ці птахи в багатьох випадках стали, я б сказав так, карою небесною. У всякому разі, наприклад, на островах Каховського водосховища завдяки, звичайно, в лапках завдяки, цим птахам майже повністю знищені дерева на великих і малих кучугурах. І ці острова просто розмиваються водою. Бо дерев, які закріплювалися, практично немає. Так що великий баклан – це не той птах, про якого треба пісні співати і казати про те, що треба охороняти та інше. Крім того, на березі Охридського лиману тут ми іноді бачимо, пролітають дуже інтересні птахи. Ну, наприклад, рябодзьобий крючок – червона книга України. І це, так сказати, птах,
Малий Крічок, теж Червона книга України. Тому не дивно, що Азово-Сіваський національний парк має велике значення для збереження рідкісних видів птахів, яких тут достатньо багато. Щонайменше більше 50 видів, які тут перебувають постійно, занесено до Червоної книги України. Деякі з них в червоних списках Євросоюзу, а є такі, що занесені до Міжнародної червоної книги. Так що Азово-Сіваський нацпарк – це дуже чудове місце, дуже важливе місце для водоплавних і водолюбивих птахів. Пане Валерію, мандруючи сьогодні Азово-Сіварським національним природним парком, ми бачимо дуже велику популяцію оленя, шляхетного оленя. Але я знаю, що історія цього оленя започаткована ще в 1926 чи 8-му році. Восьмому. Він вперше потрапив на остров Бірючий і дуже гарно себе тут почуває. Але я знаю, що цей олень було виведено штучно. Розкажіть історію цього оленя. Ну, взагалі я б сказав так, що ця форма, я так можу назвати, а з точки зору, якщо ми дивилися у тваринництві взагалі, то цього оленя можна назвати не видом, але породою. Справа в тому, що, ну, я кажу, що якщо аналогії проводити, в дійсності відбувалось таке, в асканійській вченні, використовуючи 8 різних підвидів оленів, серед яких найбільший марал. Це, я прошу пробачення, це коли ще фальцфейни? Так, це в ті часи, що було. Ті часи. І вони зробили форму, яка практично не розщеплюється. І вже на протязі багатьох десятиліть це більш-менш нормальна форма. Справа в тому, що мой докторант Волох, коли проводив дослідження щодо цього оленя, я дав йому завдання подивитися, чи відбувається збереження правила 75%. Що це таке? В систематиці особливо тварин, вищих тварин, я маю на увазі птахів, звірів, використовується це правило, яке заключається в тому, що якщо не менше 75% мають однакову форму, то це в такому разі підвид. І він подивився дуже багато трофеїв всіх та інших. І виявилося, що це нормальний середньоєвропейський олень з точки зору якості його рогів. Але на відміну від звичайного середньоєвропейського, в нього роги набагато більші. І він сам більший, бо 350 кілограмів самці – це не така вже рідкість. Валерій Іванович, ще таке питання у мене. Ми бачимо, що оленям перенасичена площина. Щонайменше вдвічі. Скажіть, будь ласка, це штучний виведений олень. Як він буде себе почувати у других, ну, мисливських господарствах, у лісах? Має сенс його звозити по Україні Має. І випускати? Має. Звідси вже вивезли декілька тисяч оленів, які є в дуже багатьох мисливських господарствах. І вони там почуваються чудово. Справа в тому, що цей гібридний олень має набагато ширшу можливість адаптуватися до зміни умов. І не хворіє. Тобто він набагато кращий. Мало того, ви правильно сказали, що він практично не хворіє. Досить швидко набуває масу і досить швидко отримує чудові роги. Розумієте, тут, наприклад, от осканійського або бирючанського оленя практично спичаків немає. Немає, так. Да. Уже на другий рік у нього вже так звані, ви знаєте, спички, потім що? Грошки? Ні. Ні? Підскажіть, будь ласка. Вілки. Вілки. Так він так, на другий рік так. стає вільчаком. Вільчаком, так. Да. От, а десь на четвертий рік вже досить добре розвинені роги. Має корону ціл. А сьомий, восьмий рік – це вже взагалі траса. Ну, після цього деградація починається, але у всякому разі на 7-8 рік це чудовий олень, на якої дивитися навіть, ви знаєте, так захоплюєшся, коли бачиш такого чудового звіра. І ще в мене є таке питання. Ми бачимо тут кулана. Кулан – це зовсім тварина з Азії.
Вона теж була штучно сюди завезена. Ні, я б сказав так, що якщо оленя тут ніколи не було, так, то колись дуже давно, в 17-18 столітті, кулани на півдні України були. Потім було знищено по різним причинам, в тому числі там винищили за допомогою полювання та іншого. В всякому разі кулана не стало. Це браконьєрство, це не полювання, це різні речі. Ні, в ті роки там, знаєте, це було дійсно полювання. Справа в іншому, що коли розвинули, у нас, коли баранів стало хтось наскільки, особливо на Херсонщині, десятки тисяч, то ці тварини залишились без водопою. А без водопою все. Якщо ж дорослі тварини можуть прибіжати до водопою 20-30 кілометрів, то малюки вже. А якщо немає відновлення, то все як кінець. Я продовжу. Так, так оцього кулана, це кулан туркменський. Його завезли з Останньої Нові. Угу. 1982 році я запропонував, давайте кулан завеземо. Ну, в ті часи можна було експериментувати більше, ніж зараз. І його завезли 12 особин, зараз ви знаєте. Ну, напевно, десь біля півтисячі є. Ні, півтисячі є, а дві сотні. Дві сотні, дві сотні є, є. Але така територіальна тваринка, вона тримається, чи це так самець тримає біля себе самочок? Є, я бачу, що гуляють одні самі по собі, а є, збиваються в такий гурт. Так, справа в тому, що розумієте, що якщо у самця є територія, він туди запросив, в тому числі і кусаючи, запросив туди самець, то другому нема. Нема ні території, ні самець. І так, тому кожен рік гине декілька самців. Просто гине, просто так. Природа... Сумуючи, напевно. Ну, може й так. Що дівчат нема, жити нема чого і все. Справа в тому, що кулана можна було б уже, якщо б зробити державну програму, зараз пропонується зробити таку державну програму, то цього кулана можна було б розповсюджувати по іншим територіям. І було б непогано, це у всякому разі дуже красивий вид. Ви бачили, що така тваринка чудова, виглядає добре, добре адаптується до різноманітних умов. Ну і чудово було б. Але для цього, повторюю, повинна бути державна програма. Інакше національний парк нічого зробити не може. А в якій стадії це все у нас, ну, в Україні знаходиться? Перший крок, я б сказав так. Ну, ми вже почали щось робити, так, да, в цьому напрямку. Ну, це дуже чудово. На протязі майже всього часу, коли ми знаходимося на Бірючому острові, ми чуємо голоси одного і того ж птаха. Це фазан. Ну, чаще його називають фазан звичайний, хоч правильна назва цього птаха буде фазан мисливський. Справа в тому, що оця форма, яка є на Бірючому, вона виведена в спеціальних питомниках, розплідників яких вони створені завдяки схрещуванню між 4-5 різними підвидами. А взагалі його так, батьківщина – це Північний Кавказ. Ще в часи древніх греків, це вони завезли вперше фазана до себе в Грецію, а звідти він розповсюдився по всій Європі. І завдяки мисливцям нашим, які стали завозити фазана в мисливські угіддя, він з'явився в багатьох місцях України, а пізніше з'явився і тут, на Бірючому острові. Тут він дуже добре прижився, розмножується швидко, чисельність достатньо висока. Ну, умови чудові. Він дуже полюбляє отакі от захаращені, я б сказав, ділянки лісу з степовими ділянками. Почувається він тут дуже добре, розмножується швидко, чисельність достатньо висока, є достатньо кормів, як зернового корму, так і різних видів камашек.
Дуже часто фазана називають жар-птицею, тому що самці фазана дійсно дуже красиві, і там переважають такі червоні, червоно-золоті, і крім того, ще довгий хвіст. Все це разом робить його дуже привабливою зовнішньою і фігурою такою. І то не дивно, що його з задоволенням тримають у різних зоопарках і так далі, тому подібне. Тут це дуже ж багаточисельний птах і розповсюджений широко, і на степових ділянках, але найбільше все ж таки він полюбляє отакі от захаращені лісові ділянки. В національному парку десь біля 8 років тому з'явились вселенці. З'явилось перше гніздо орлана білохвіста. Це рідкісний хижий птах. Ну, назва каже сама про себе. В першу чергу він їжу набирає більших чи менших риб, але може полювати також і на фазанів, і на зайців, і на інших мілких звірів та птахів. Так от, спочатку це було перше гніздо. Тут вони гніздували на протязі майже 5 років. А тепер ще з'явилось ще друге, воно далі трошки. І зараз кожен рік дві пари ланів білохвістів виводять своїх пташенят. Ну, що я можу сказати ще? Рідкісний птах, дуже чудовий, зовнішній вигляд. Дуже-дуже специфічний. Але в зимовий період на острові Бірючого можна побачити і 15, і 20 орланів, бо вони прилітають сюди на зимівлю. І переважно в цей період вони живляться водоплавними птахами. І в першу чергу це такі водоплавні птахи, як лиска, деякі види качок, а іноді можуть взяти навіть гусака. Так що орлан білохвіст – непростий птах, але чудовий зовнішній вигляд, рідкісний, занесений в Червону книгу України і також в багатьох червоних книгах європейських країн. І він повинен охоронятися, що робиться в цьому національному природному парку. Я бачу, що благодаря тому, що антропогенний фактор зведено до мінімуму, дуже багато і зайця русака. Але у нього є тут, як і у фазана, є вороги. Це перший шакал, лисиця. І ми бачили... Є ротовидка, вона так, хоч так. Трошки. І ми бачили, що навіть орлани дуже-дуже ласують і фазаном, так. І зайцем. Але його дуже багато. Ну, я в чому сказав, справа? Як я б сказав так, що його не дуже багато, його достатньо. Чому? Справа в тому, що тут нема антропогенного фактору, нема полювання. Але є така от штука, яка називається епізоотія. Тобто епідемія. Захворювання. Своя, я б сказав, епідемія, але тваринна. При якій вони гинуть дуже великі кількість. Я можу навести приклад. В Бахчисарайському районі Криму в свій час заборонили полювання на зайця на протязі 5 років. На третій рік чисельність була дуже велика. На четвертий практично не залишилось взагалі. Бо епідемія його вбила. Майже весь загинув. Тому ж повинна бути, знаєте, така, я б сказав, компромісна позиція в такому разі. Якусь частину, наприклад, в умовах Національного парку полювання заборонено, нормально. Але якусь частину, наприклад, відловлювати для розселення. Це дуже чудово. Але час наш вже спливає. Друзі, ми сьогодні повандрували по
Азово-Сіважському національному природному парку. Побачили всю його красу. Зліва море, справа ліман, ліс, степ. Відчуття, як пахне степ, це камера не може це передати, але це дуже чудово. А тут же дивіться, степ помножений на море і на ліс. І на ліс. Тому тут не дивно, так, що... не так далеко ж і Сіваж. Так. Валерій Іванович, що ви бажаєте сказати нашому телеглядачеві, ну, наприкінці нашої передачі? Шановні мої, якщо ви ще не побували в цьому національному парку, спішіть до нього приїхати, Треба їхати, бо все воно, час іде в один бік, на жаль. А це унікальне місце. Ми за останні роки побували в багатьох наших національних природних парках, заповідниках, але такого чудового куточка в Україні, мабуть, одно єдине. Я коли своїх колег з Нідерландів сюди привозив, вони були в такому захопленні, що не хотіли виїжджати. Розумію, я теж не хочу виїжджати. Але треба. Але час сплинув. На жаль. Друзі, хочу висловити слова подяки директору Національного природного парку Поповчуку Євгену Сергійовичу, котрий нас запросив. Ми не перший раз в цьому парку. І кожен раз щось знаходимо нове. Так. Це каже про що? Що ми ще не раз сюди приїдемо. Інакше не може бути. Так. Дякуємо, друзі, за увагу. До нових зустрічей.